Що ж, друзі, асистент головного тренера харківських берсерків Ігор Шаманський з нами на включенні. Ігоре, сьогодні не вдалося вам здобути результат. Власне, що можете сказати по цій грі? Так, результат не вдалося. Дуже прикро, що ми програли сьогодні. Ми хотіли виграти, тому що це наш прямий конкурент за п'яте місце. Але, не знаю, сказалась, може, втома, тому що ми вчора пізно зіграли, сьогодні рано. Тобто за 12 годин дві гри провести, ну, напевно, для хлопців це дуже важко. Хлопці молодіше, не готові грати так плотно, так на такому рівні і так інтенсивно. Тому втома далася, перш за все. Ну і команда Київ, вона хороша команда. Там гравці пограли на високому рівні, вони вміють грати, вони знають, як грати. Вони грають щільно, вони грають правильно по місцях. Тому проти таких команд важко грати. В минулому матчі проти цього суперника в Кременчуці ви в тому числі виходили на лід, сьогодні залишилися на тренерському містку, а от Павло Лігачов був на льоду. Чому, власне, ви не зіграли сьогодні і як вам керувалося командою? Керувалася командою, я на іграх керую командою, а Павло Лігачов керує захисниками, а сьогодні він проявив бажання зіграти, йому давно не грав, він палац спорту, йому було якось приємно, мабуть, тут грати. Я якось не попав сьогодні в склад, мабуть. Не знаю. Ну, це жарт, але ні. Є хлопці, хай грають. Вони повинні набиратись досвіду, набиратись практики. Їм грати, у них ще вся кар'єра, все життя впереді, тому хай грають. В палаці спорту це рідкість в нашому хокеї, щоб був хокей, тому хай у них буде така можливість. Ну і попереду у вашої команди ще, здається, 4 поєдинки, якщо не помиляюся. Які будуть плани завдання на ці матчі? Тобто я так розумію, що це довготривалий проєкт і молодь має зростати. Так, так. У нас цей сезон, звичайно, пішов в мінус, але на то є об'єктивні причини, але зараз про них не хочеться говорити. Но так, у нас йде повна така обкатка молодих гравців, які зовсім ще не грали на хокей на найвисокому рівні, вони грали тільки на юніорському рівні, тому вони, звичайно, цей сезон ми пожертвували тим, щоб вони пройшли якесь становлення. Будемо надіятися, що вони будуть зростати. Наша головна задача зараз відтік хокеїстів з України. Так, нам треба воспитувати своїх тут, на місці, розвивати хокей, тому ми цим активно займаємося. Надію, що в наступному сезоні хлопці трохи досвіду наберуться, окріпнуть, да, будуть вже показувати трошки інший хокей, бо зараз вони ще грають, більшість з них в дитячих хокей. Це видно і по результатах, і по грі, і по помилках. Але нічого, всі ми колись були молоді і грали, і досвіду набирались, і шишки набивали, тому я думаю, у них все впереді. Дякую за позитив, за коментар. Хай щастить.